Я був членом ТСК по розслідуванню порушень у Кривому Розі. І хочу сказати, що в обставинах, коли неможливо встановити результати виборів, парламент повинен прийняти рішення щодо політичного врегулювання цієї конфліктної ситуації. Допустити ситуацію, коли знову в нас будуть відбуватися десь у містах України конфлікти між тітушками та активістами, між однією частиною суспільства в місті та другою частиною суспільства, допустити конфлікт громадянський, а не політичний, ми не маємо права. Тому я бачу, що єдиним способом врегулювання цієї ситуації, яка здобула всеукраїнського резонансу, це є саме, як член ТСК, призначення позачергових виборів. Це зніме усі питання. Це зніме питання щодо легітимного сприйняття цих виборів у суспільстві, а також дасть нам змогу промоніторити ці вибори для того, щоб переконатися, що вони йдуть чесно. Адже право чесно обирати собі владу – це саме те, за що ми боролися на двох вже майданах. Тому я закликаю Верховну Раду проголосувати «за». Дякую.